Вітаю всіх із п'ятним днем серпня. У студії працює Олександра Балух. Наші журналісти вже зібрали для вас інформацію про всі найголовніші події, які сталися на Закарпатті. Тож, сьогодні говоримо про таке. Районна сесія. Прийняті рішення. Ремонт школи. Підготовка до навчального року. Відпочинок дітей. Літнє оздоровлення. Екзотика на Закарпатті. Тропічні фрукти. Планування відпустки. Куди поїхати? Днями у ЗМІ з'явилася інформація, що в Ужгороді знайшли тунель до Словаччини. Обласні правоохоронні структури поки не коментували інформацію без її підтвердження. Однак наші журналісти поїхали на місце і побачили, що тунелем виявився колодязь. Яму, яку вважали черговим тунелем до Словаччини, виявився двохметровий занедбаний колодязь. Про цю знахідку поліцейських повідомив місцевий житель. І хоч на перший погляд колодязь невеликий, у глиб він сягає до 3 метрів. Наразі невідомо, яким чином він тут з'явився, а прикордонники кажуть, що тунелю тут взагалі не може бути. Поза як до самого кордону Словаччини близько 3-4 кілометри. 4 серпня чоловіка з нерухомою дитиною на руках побачили мешканці міста Мукачева, які викликали правоохоронців. Як попередньо встановлено, чоловік – не рідний батько хлопчика, а співмешкає з його матір'ю. Нещодавно звільнився з місць позбавлення волі, а дитину-інваліда, яка має вроджені розумові вади та вади серця, використовує як засіб отримання прибутку. Наразі хлопчика після огляду лікарем залишили на стаціонарне лікування. За фактом використання малолітньої дитини-інваліда для жебракування відкрили кримінальне провадження, інформує прес-служба прокуратури Закарпатської області. Майже 5,5 мільйонів гривень виділили на вирішення нагальних проблем Великоберезнянщини. Незважаючи на те, що пленарне засідання позачергової сесії райради тривало замість 45 запланованих хвилин понад 3 години, народні обранці все ж досягли консенсусу і кошти, які з'явилися через перевиконання плану, будуть найближчим часом освоєні. На що підуть гроші, розкаже Ірина Ковальчук. Гімн України, хвилина мовчання за загиблими у неоголошеній війні. Після підрахунок присутніх з 34 депутатів відсутні двоє. Також обрали лічильну комісію. Згідно процедури стартували пленарне засідання позачергової 6-ї сесії. Почали з приємного. Нагородили дитячу команду футбольного клубу «Фаворит» грамотами та грошовими призами за 4-те місце у чемпіонаті Європи серед 32 команд із 23 країн, який проходив у Пряшеві. Було саме краще, то якби я проснувся, якби я вже побачив, що в нас в районі є деякий спорткомплекс. Порядок денний, у якому два питання – про внесення змін до районного бюджету та звіт РДА про виконання повноважень, делегованих її райрадою, депутати не затвердили. Аби владнати суперечки, оголосили 5-хвилинну перерву, яка, щоправда, затягнулася на майже 1,5 години. Поки тривали перемовини, на прохання громади до голів сільських рад звернувся представник громадської організації «Простір молоді», аби сприяли роботі соцзахисту у нарахуванні субсидій і якомога швидше відповідали на запити щодо кількості проживаючих у домогосподарствах, що значно пришвидшить отримання пільг. Коли народні обранці таки дійшли згоди, звіт перенесли на чергову сесію, а зосередилися на фінансових питаннях. Станом на сьогодні перевиконання дохідної частини бюджету загального фонду районного бюджету складає суму 6 649,5 тисяч гривень. Понад 412 тисяч гривень спрямували на потреби районної ради, 140 тисяч – на РДА. На охорону здоров'я – 295 тисяч гривень. Не оминули і пільговиків. 25 тисяч виділили на програму АТО та 50 тисяч – на перевезення. Крім того, 175 тисяч гривень розподілили на нагальні потреби сільських рад. Не забули і про освіту, адже незабаром розпочнеться новий навчальний рік. На придбання шкільного автобусу, харчування учнів, ремонт та інші потреби передбачили понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Та для вирішення усіх проблем Великоберезнянщини коштів не вистачає. Тож вихід шукають за допомогою залучення іноземних інвесторів. Зокрема, беруть участь у різних програмах співфінансування. Завершено запрованські гроші 50 на 50. Освітлення у селі Кострино, проводиться ремонт ФАПу у селі Сіль, каналізаційні системи у Великоберезному вулиці Садова вже проведено тендер і ремонтується дах у селі Стужиця на школі 1-3 ступенів. Крім прооновських проєктів, налагодили співпрацю із країнами-сусідками. Височина край, вони вже у нас побудували 2 дитячі садочки у селі Стужиця, селі Жорнама. Зараз у селі Ставне буде замінено всі вікна.
тому що там нова система опалення встановлена, все, і доцільно там вже доробитися до кінця. І другий проєкт є з Пардубіцьким краєм, значить, у Великому Березному ДНЗ номер 2, теж йде співфінансування. Височина нам дала 400 тисяч, обласна рада 400 тисяч, районна рада виділила 300 тисяч, тобто 1 мільйон стоїть на Ставленську школу, і зараз, я думаю, буде 1 300 000 на дитячий садочок у Великому Березному. Майже одноголосно депутати райради прийняли бюджет району за основу. А де бюджет, де гроші, там все якісь є суперечки. І дещо було недостигнуто домовленості щодо бюджету, тому була така ситуація. Але після перемоги в новому залі всі погодилися, переробили бюджет і бачите, як красиво всі проголосували. Сьогодні, я думаю, дещо історична подія, бо ще більш поглибилася співпраця з районною державною адміністрацією. Я думаю, що все буде в нас гаразд. Найбільшу школу Великоберезнянщини, якій майже 45 років, до початку нового навчального року приведуть до ладу. 4 роки тому у закладі замінили вікна та утеплили фасад. А потрібно було ще замінити проводку, систему опалення та встановити вентиляцію. Крім того, капітального ремонту потребували й інші приміщення школи. Далі – у сюжеті. Майже 630 учнів навчаються у найбільшій школі Великоберезнянщини. Та умови, як то кажуть, бажають кращого. Адже школу спорудили у 1972 році і капітально 44 роки не ремонтували. Бракувало коштів. Школу по програмі енергозбереження за кошти по Кіотському протоколу було проведено утеплення фасаду, заміна вікон. І після того виникла необхідність робити внутрішні роботи. В школі є харчоблок їдальня, яка їдальня поєднується разом із актовим залом. Було в жахливому стані, в аварійному стані, підлога просідала, тому виникла необхідність терміново проводити роботи по ремонту саме їдальні. Проєкту кошторисну документацію виготовили ще у 2012 році. Переглядали кілька разів і на початку 2016 року із районного бюджету на початок ремонтних робіт виділили 500 000 гривень. Та завершити ремонт за ці кошти не вдалося. Кошторис потребував коригування, зокрема на заміну електропроводки, обладнання, встановлення вентиляції тощо. Крім того, капітального ремонту потребував і шкільний спортзал, де проводять уроки фізвиховання та післяобідні секційні заняття не тільки учні, а й вихованці дитячої юнацької спортивної школи. Цей спортзал давно потребував великого ремонту, тому що багато років діти займаються, а ремонту як такого капітального не було. В спортзалі дуже важко його обігріти, і сам спортзал має покриття резинове, тому воно є фактично дуже шкідливим для легенів наших учнів. Потребує облаштування і спортивний майданчик, який знаходиться на території школи. Дітям треба займатися спортом однозначно, треба піднімати піднімати здоровий спосіб життя і у нашому селищі, і взагалі в районі. Нам треба було 250 тисяч на основу під штучне покриття. Тож звернулися за фінансовою підтримкою до народних обранців. І, як то кажуть, дочекалися. На позачерговій сесії Великоберезнянської районної ради 4 серпня було виділено кошти на потреби школи. Додатково виділяють нам практично 600 тисяч. Я думаю, що цей об'єкт вже до початку навчального року буде мати належний вигляд. На позачерговій сесії виділили також необхідні 250 тисяч гривень на облаштування спортивного майданчика, які до кінця цього року планують освоїти. Не забули депутати і про харчування школярів. 300 тисяч гривень передбачено на забезпечення гарячими обідами учнів перших-четвертих класів усіх 20 шкіл Великоберезнянщини до кінця цього року. Смертельне ДТП на Закарпатті. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автошляху Київ-Чоп за участі вантажного автомобіля «Рено» та мікроавтобуса «Форд». 31-річна жінка, пасажирка вантажного мікроавтобуса, від отриманих внаслідок аварії травм померла на місці, а 35-річний водій отримав пошкодження. Обидва потерпілі – жителі Львова. За допомогою гідравлічного обладнання рятувальники витягли з понівечної машини та передали медикам швидкої керманича «Форда». Його госпіталізовано до Воловецької центральної районної лікарні. Відтак бійці ДСНС деблокували тіло загиблої, яку затисло в кабіні транспортного засобу. Детальні обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронні органи, повідомляє прес-служба у ДСНС України у Закарпатській області.
На Іршавщині в озері виявили тіло потопельника. Про черговий випадок смерті людини у водоймі повідомляють у ДСНС у Закарпатській області. Для вилучення тіла було залучено відділення Іршавської водолазно-рятувальної групи. Мукачів водоканал ініціює подорожчання у місті води. У зв'язку із постійним зростанням вартості електроенергії, підняттям нормативного визначеного розміру мінімальної заробітної плати, ростом цін на хлор, матеріалів, необхідних для ліквідації аварійних ситуацій, відсутністю фінансування з держбюджету України, чинні тарифи не покривають фактичну собівартість послуг централізованого водопостачання та водовідведення. Внаслідок цього підприємство підготувало матеріали та розрахунки планових витрат на послуги централізованого водопостачання та водовідведення та подало їх на розгляд до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, зазначає Мукачівводоканал. Поки декларують підвищення цін на воду, застаріла мережа продовжує давати збої. Через прорив водопроводу частина Росвигова залишилася без водопостачання. На місці працюють комунальники і обіцяють усунути проблему уже за декілька годин. За попередньою інформацією, в мікрорайоні знову є вода. На двох вулицях Мукачева вантажівки не їздитимуть. Обмежувач було встановлено 4 серпня. Таке рішення було прийнято міською владою через руйнування дорожнього покриття на цих вулицях. Встановили відповідні знаки про заборону руху. До кінця тижня також встановлять знак обмеження швидкості. Оздоровча кампанія 2016 у Хустці триває. Турбота про учнівську молодь – незмінний пріоритет, тож до літнього оздоровлення тут щороку підходять серйозно. Фінансується оздоровча програма для школярів з міського бюджету, а також із залучених на ці цілі коштів. Докладніше про це у сюжеті далі. 31% дітей шкільного віку Хуста у 2016-му оздоровили у шкільних таборах. На ці цілі кошти виділили з міської казни. Загальна сума склала майже 695 тисяч гривень, з яких 417 тисяч 200 – кошти місцевого бюджету, 277 тисяч – гроші з інших джерел. Ну, як завжди, управління освіти оздоровлення дітей проводить по двох напрямках. Це оздоровлення при навчальних закладах. Цього року практично у всіх навчальних закладах були створені табори. Частина з них були мовні табори. При навчальних закладах у таборах оздоровилося 31% учнів. Батьки часто за власний кошт відправляють своїх дітей на відпочинок. Проте є сім'ї, які такої можливості не мають, тому ці діти оздоровлюються вдома. Власне, для міста у пріоритеті обдаровані школярі, тож і вони відпочивають коштом місцевої скарбниці. Група з 30 чоловік – переможці обласних і республіканських олімпіад, цього року у нас 57. Таких і 7 республіканських переможців поїхала на відпочинок у комплекс «Сокіл», оздоровчий комплекс «Сокіл» на Івано-Франківщині. На оздоровлення дітей профінансовано першою чергою 28 путівок на суму 96 тисяч у оздоровчий табір «Едельвейс» у селі Миколичин Яремчанської міської ради. Тож цього літа у Хусті оздоровлюються і юні спортсмени місцевої ДЮСШ, і вихованці школи мистецтв. Відповідно до програми передбачено і фінансування другої черги. Сума складає 99 тисяч гривень, а це ще додатково 31 путівка на оздоровлення. Оскільки у галузі культури, молоді і спорту є командні види спорту і колективи, де займаються велика кількість учнів, тому виникла необхідність у додаткових путівках. Тому сесією міської ради нам довиділено іще кошти у сумі 99 820 на придбання ще 31 путівки для оздоровлення іншої групи дітей. У місті наразі функціонує всього один оздоровчий заклад, який приймає дітей влітку. Ми навідались і туди, проте хуських дітлахів там не було. Натомість в оздоровчому комплексі «Нарцис» відпочиває учнівська молодь з Київщини. Діти – спортсмени в основному, це групові заїзди, відповідно до тендеру. Значить, почалося оздоровлення з 10 червня і по 23 включно серпня буде проходити з заїздами по 2 неділі. Зараз у нас 3-я зміна закінчується. На даний момент у нас є 88 дітей, так як відповідно до угоди, і так у кожному заїзді.
Загалом тут вже оздоровили 2,5 сотні школярів. Щодо харчування, то воно 5-разове. Тривалість оздоровчих змін у цьому закладі – 14 та 21 день. У програму, окрім проживання та харчування, входять і екскурсії краєм. Дітям тут цікаво, їм подобається. Діляться враженнями на перебій. Я приїхала сюди з Києва, мені тут дуже подобається. Я побувала на багатьох екскурсіях, була і на Оленячій фермі, і на водопадах, там дуже гарно, ну, і на Чорній горі там відпочивали, купалися. Це прекрасне місце, тут дуже добре відпочивається. Власне, літа вже залишилося зовсім мало. Хто ще не встиг відпочити, хай поспішить. З 1 вересня до школи треба прийти з новими силами. В Ужгороді до першої річниці Національної поліції патрульні отримали нагороди за досягнення під час спартакіади. Закарпатські копи отримали медалі, грамоти та заохочувальні призи за високі показники. Як все було – у наступному сюжеті. Під час чотириденної спартакіади, в якій взяли участь всі патрульні полісмени, дві медалі виборола і молода мама Вікторія Грицик-Меніць. Жінка завоювала друге та третє місце у віджиманні та бігу на 100 метрів відповідно. До цього професійно спортом вона не займалась, але веде активний спосіб життя. Поліцейська каже, такі змагання дають стимул на подальші досягнення. Одна медаль у мене за друге місце у віджиманні, 57 разів віджимання. А друга медаль – це за третє місце у 100-метровці. Я ніколи нічим не займалася, але насправді ж я веду дуже активний спосіб життя, оскільки в мене маленька дитина, тому я ніколи не сиджу на місці. Я навіть вдома, все в русі, все з дитиною погуляю, побігаю за нею, постійно вдома багато роботи. І з дому на роботу біжу, з роботи додому, тому активний спосіб життя. Окрім призів за індивідуальні види спорту, полісмени змагались за кубок найспортивнішої роти. Його отримала 8-ма рота, яка виборола 9 медалей. Вибороли його мої патрульні, яким я надзвичайно сильно горжуся, що вони доказали всій області, що патрульні поліцейські можуть не лише нести службу, а й підтримувати себе в чудовій фізичній формі. Кваліфікували за кількістю набраних балів. Тобто, чим більше було перших місць, тим менше команда набирала балів. Кого було найменше балів, той ставив переможцем. Змагались полісмени у різних дисциплінах, за що й отримали медалі, грамоти та заохочувальні призи. Змагалися вони у біо, змагалися вони у велозаїзді, змагалися вони у плаванні, а також у стрільбі та віджиманні для дівчат та підтягування для чоловіків. Кожен день вони займалися окремим видом спорту, де суддя визначав найкраще. Таку спартакіаду поліцейські влаштували самі, а приурочили її до першої річниці Національної поліції. У Вилку знову знайшли контрабандні цигарки. Через контрольно-пропускний пункт їх намагався вивезти на батьківщину громадянин Угорщини. Однак при ретельному огляді машини митники виявили 870 пачок цигарок. Автомобілі нелегальний товар конфіскували. Скандал на Хущині. Наразі встановлено, що службовці Вишківської селищної ради без розгляду відповідних заяв на вирішення сесії видали фіктивні витяги з рішень Вишківської селищної ради про надання 36 громадянам у приватну власність ділянок площею понад 7 гектарів, вартість яких складає 3,5 мільйони гривень. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні доручено здійснювати Хуському відділенні поліції. Не таємниця, що на Закарпатті уже декілька років вирощують ківі. Однак, виявляється, це не єдина екзотика, що росте у нашому краї. Що ще адаптувалося і непогано плодоносить на срібній землі – у сюжеті далі. Садовод-любитель Михайло Мандзюк за освітою – агроном. Однак каже, що у свій час не була ця професія затребуваною на ринку праці, тому і вирішив реалізовувати себе вдома. Починали з винограду. Років 10 ми як почали. Не вірилося, що воно буде в нас рости. Ну, росте прекрасно, потім хурма зайнялися, зізіфус, таке як персик. Персик для нашої зони – це саме благоприятна культура. Непогано росте на Тячівщині інжир. Починає плодоносити через 3 роки після висаджування. Однак потрібно знати певні особливості. 2 урожаї дає, але в нас чомусь другий урожай не поспіває до зими. Не знаю, чого, і сорта такі взяли, треба буде міняти. Інжир теж, хвалять, є в нас
Багато таких любителів, що займаються інжиром, і получається в них. На ділянці також ростуть гранати і добре плодоносять, але нещодавній град збив багато плодів. Зате хурма, на диво, не постраждала від негоди. Хурма теж благоприятна, не вимерзає у нас, видержує в нашій зоні 28 і 30 градусів морозів. На четвертий-п'ятий рік починає плодоносити. Хурма. Непогано росте у пана Михайла і ківі. До речі, цю культуру від нього запозичив сусід, якому також до вподоби садівництво екзотів. Вирощую я його обшемто. У цьому рік лиш добрує рік ківі. Воно ще не плодоносить, але повинно плодоносити десь, казали, третій-четвертий рік. Мигдаль, фундук, кава, мандарини, лимони без кісточки – і це не все, що вирощує закарпатський садовод-любитель. І розширювати асортимент екзотичних культур буде, лиш би площа господарства дозволила. Як сказав пан Михайло, головне – це пробувати. Адже декілька років тому на Тячівщині не вирощували навіть персики. Незважаючи на кризу в Україні, складну політичну ситуацію, а подекуди навіть небезпеку в туристичних країнах, за статистикою, щороку все більше закарпатців планують свою відпустку за кордоном. Про дешевий відпочинок в осінній сезон, небезпеку та вигоди для туристів дізнавайтесь з наступного сюжету. До кінця літа залишилось зовсім трохи, а відпустка для вас так і залишається недосяжною мрією. В туристичних агентствах починається осінній бум. Путівки в оксамитовий сезон до теплих закордонних берегів пропонують за доступними цінами. Осені практично то виходить у нас як бархатний сезон для тих, хто не встиг поїхати десь літом, або в нього відпуск відклався пізніше на період осінній. Для нас пользується якби попитом закарпатців теж сама Турція в осінь. В принципі, погодні умови дуже дозволяють туди в'їхати. Тобто самий пік бархатного сезону, температура води майже якби ідеальна за ціле літо прогоріти. І по цінам, якщо зрівнювати ціни літом та осінню, то перевага осінній період є все-таки. Через нестабільний стан в країні багато туристів залишили цього року Туреччину в чорному списку. А тури на Занзібар, Мальдіви чи Багами далеко не кожному по кишені. За відпустку в 7 днів, до прикладу, на Канари, доведеться викласти з власного гаманця близько 2000 доларів за одного. Бюджетні варіанти закордонного відпочинку – Болгарія та Чорногорія – обійдуться в 400 доларів за двох на тиждень. Проте варто мати на увазі, що якість послуг тут значно нижче. От і виходить, що золотою серединою для закарпатського туриста залишається Туреччина та Єгипет. Альтернативи, наприклад, такої якби для Туреччини й немає по ціні, того що Туреччина зараз самий доступний відпочинок для мешканців Закарпаття. Гарячі тури, наприклад, є в Туреччину, там ціни деколи доходять до дуже смішного, там ціни від 350-400 доларів за двох. Почувши таку привабливу пропозицію, закарпатці забувають про ризики та небезпеку і пакують валізи до сонячних турецьких берегів. Проте туристичні агентства запевняють – боятись нічого. Небезпеки, якої такої для туристів немає, тому що всі ці події, які відбуваються в Турції, вони досить далеко від туристичних зон. Туристи відпочивають, наприклад, в Анталії, Аланії, Кемері, Мармарис. Це досить далеко від Стамбулу і Анкари. Також не варто забувати і про нашу країну. Одеса, Херсон, Кобливо теж чекають своїх туристів. Найдешевше відпочити в Одесі можна за 2000 гривень за 7 днів на одного. Вирішувати, куди їхати і чи їхати взагалі – справа ваша. Проте пам'ятайте, гроші потрібно витрачати не лише на матеріальні блага, а й на враження. На цьому ми ставимо крапку. Дякую, що дивилися. Щиро бажаю вам хорошого вечора та тільки приємних новин. Інформаційний випуск для вас підготувала Олександра Балох. Побачимось уже завтра. Бувайте!